Всім привіт! Мене звати Петро Голик, я є дизайнером і власником студії GL Design. Ми знаходимося зараз в місті Трускавець на одному з об'єктів, які ми розробляли під ключ, тобто брали на себе розробку ідеї, концепції дизайну і також реалізацію з найменшими дрібницями, декором і іншим наповненням. Коли власник цієї квартири звернувся в студію дизайну, він вже мав якесь певне бачення, тобто він хотів цю квартиру зробити в стилі Прованс, щоб вона нагадувала за міське життя, щоб вона була такою розслабляючою, по-домашньому. І ми з ним обговорили основні якісь деталі, моменти і дали в цьому проєкті дуже багато елементів з дерева, натурального шпонованого дерева, також зробили імітацію балок зістарених з деревом і витримали цей інтер'єр в стилі Прованс. Так як в нас стиль Прованс, і це такий класичний стиль, в якому застосовуються елементи з гіпсу і ліпнини, який дуже любить симетрію, любить такі зістарені якісь фактури, то ми вибрали шпалери з текстурою тканини, з такими розводами, і це були центральні шпалери, а основний фон взяли полоску, які візуально видовжують і роблять приміщення вищим. Всі ці багетні рамки білого кольору, це є зроблено з гіпсу. Ми не використовуємо, як правило, в проєктах пінопласт або поліуретан, так як гіпс – це є натуральний матеріал, природній, і я є великим прихильником того, щоб застосовувати натуральні матеріали. От, тому ми використали такі гіпсові молдинги, нам їх зробили по шаблону, по профілях, які ми задали в кресленнях. В спальні поставили повноцінне класичне ліжко, яке теж виділили за рахунок рамок, поставили по боках бра і поруч зробили таку свого роду, трошки відійшли від симетрії, зробили асиметрію і з одної сторони розмістили приліжкову тумбочку, з іншої такий красивий косметичний столик з дзеркалом. По стелі ми додали текстур дерева, також текстур зістареного дерева, які придали таку імітацію натуральної дерев'яної стелі. І також вони візуально розширюють цю кімнату, так як вона є видовжена і в цьому напрямі трохи вужчою. Для оздоблення підлоги ми використали дерево вибілений дуб і зробили його окладкою ялинкою. Всі ці меблі, які ви бачите в даній кімнаті, це є ніяка не Італія, це є українське виробництво. Це все натуральне дерево, шпоноване шпоном з дуба і покрите лаком. Освітлення теж ми вибрали під стиль Прованс, і в основному це металеві світильники зі свічками, в яких структура цього металу покрита теж таким шероховатою такою поверхнею, через яку проглядається латунь. Ми вибрали такі відкриті карнизи з шероховатостями, з потертостями, тому що це все значить, ще раз про штори і про вікна. Ми вибрали такі відкриті карнизи білого кольору з потертостями, так вони найкраще пасують в цей стиль. І згідно до розробленого проєкту візуалізації, пошили текстиль, поділили на такою полоскою, зробили гарні такі складки, підібрали штору гарним таким захватом і також з тої самої тканини пошили покривало для ліжка, подушки під стиль. Про матрац. Матрац має 7 зон комфорту і виробник гарантує, що якщо ви за 10 хвилин не заснете, то він вам компенсує ці збитки річним запасом снодійного. Бувають моделі ліжок, коли задня спинка
хитається. І тому на це треба звертати увагу. Особливо, коли ліжко має таку велику, високу, масивну спинку, то часто треба цей момент пробувати, наскільки добре зроблена конструкція ліжка. Порада дизайнера. Коли ви оформляєте інтер'єр в стилі Прованс і у вас зустрічаються якісь зістарені елементи, там метал, дерево чи інші поверхні, то відповідно і вибирайте такі самі лампи до світильників. Якщо в нас є бра з відкритими свічками, то краще взяти лампочку, яка має таку скляну прозору поверхню і всередині має імітацію цієї нитки розжарювання, ніж таку з матовим склом. Що ми ще скажемо? Фасад житлового комплексу виконаний теж в класичному стилі. Тут дуже багато є рустів, також елементів різних молдингів, балясин. Дуже гарне виконання. Інтер'єр даної квартири теж поєднаний з інтер'єром фасаду. Ми залишили повністю таким, яким його здав забудовник. І, на мій погляд, дуже гарно це все поєднано. Вікна залишилися від забудовника, ми їх не міняли. І тут теж оця вся розбивка на вікна. Хоча оця боковинка є невідкривною, але забудовник потратився і зробив такий вигляд, ніби це є дві відкривні створки. Ми познайомилися з власником, коли тільки розпочалася співпраця перед замірами даного об'єкту. І другий свій візит він вже зробив тоді, коли квартира була завершена. Коли вже були поклеєні шпалери, стояли меблі, і студія працювала над якимись окремими елементами декору, текстилю. Тобто весь період ремонту, поки тут все валилося, будувалося, там шліфувалося, шкурилося, весь пилюк він обминув і залишив для себе приємний момент, коли вже все зроблено, подивитися на фінальну роботу дизайнерів. І тим самим зберіг собі, майстрам і дизайнерам нерви. Ми знаходимося в прихожій, такий невеличкий коридорчик між кухнею і кімнатою. Вирішили зробити цей проєм без дверей, просто дали просто коробку з лиштвою. І таким чином світло з кухні попадає в коридор, і він здається такий просторіший. Ви бачите, тут на стінах є такі білі панелі. Вони також повторюються в кухні і переходять так з приміщення в приміщення. В куті розміщений такий комод. Зверху стільниця з клеєного мебельного щита. І фасади зроблені такі ж самі, як і на кухні. Також з такими зістареними металевими ручками. Біля комода розмістили кругле біле дзеркало. Дані шпалери ми замовляли на індивідуальне замовлення. Нам їх робили згідно ескізів. Структура шпалер також нагадує тканину і виглядає ніби таке полотно наклеєне на стіну. Перехід між кімнатою і коридором ми зробили дуже такий тоненький, в одному рівні, і він повністю ховається під полотном дверей. Виглядає дуже акуратно і гарно. Розмір дошок з текстурою дерева повністю співпадає з розміром в кімнаті, але ми вибрали тут значно темніший відтінок. При вході в квартиру зліва є вбудована шафа, яку ми зробили також колір панелей, і вона робилася на індивідуальне замовлення під розмір ніші, яка була на момент розробки дизайну цієї квартири. На фасадах ми розмістили вставки з дзеркала, так як вони значно збільшать простір, і при вході в квартиру теж деколи хочеться глянути на себе, на зовнішній вигляд. Ручки взяли такі накладні, які нагадують ніби дві полоси металу, які скручені
з такими завершеннями. Тут є тільки два фабричних елемента. Це є оця лавка, решітчаста конструкція для взуття і вішалка для відкрита для одягу. Зліва справа є поклеєні шпалери, і шпалери впираються в такий досить масивний гіпсовий карниз, який також зробили за нашими ескізами, за нашим профілем, який ми намалювали виробникам. І в стелі вмонтовані три точкових світильники, які рівномірно освічують дане приміщення. Декілька слів про двері. Двері теж такі в нас світлі, з текстурою дерева, яка проглядається. Всередині клеєний щит, а зовні покрито дерев'яним шпоном. В кімнату ми зробили вставки з матового скла, щоб теж частково світло потрапляло в коридор. І також оцей малюнок, він повторюється в нас на нижній тафлі. Двері в санвузол повністю глухі, але малюнок і оці всі декори, вони такі ж самі. Коли ми приступили до проєктування інтер'єру, тут вже була зроблена розводка сантехніки, і ми її залишили існуючою. Йдемо в санвузол. При вході в нас є велика така тумба з умивальником. Тумбу ми робили на індивідуальне замовлення згідно дизайн-проекту, підбирали колір в тони, які в нас зустрічаються в інтер'єрі. На стіни вибрали плитку з цеглинками і такими гарними фасочками. По контуру приміщення дали фриз. Насправді він є зроблений з підлогової плитки, тільки розрізана наполовину і вставлено з такі два подовгасті фрези. Добре, значить дубль 2, дубль 3. Піддон для душової кабіни ми не могли зробити в рівень з підлогою, так як було недостатньо ухилу труб, тому в нас вийшла така сходинка. Ми її обклали плиткою, яка використана є по підлозі, і вставили такий майже непомітний лінійний трап, в який вставляється теж відрізки оцієї плитки. І по контуру тільки оця така щілинка, через яку заходить вода. Підвісна тумба в куті зроблена з такого ж матеріалу, як і тумба під умивальник. Це все теж натуральне дерево. По сантехніці. Унітаз біде ми вибрали фірми Воле, і вони також в такому класичному стилі. За унітазами в нас розміщений каналізаційний стояк. Ми зробили тут таку дверку, де розміщені всі комунікації. Там фільтра, лічильники і так далі. Хоча оцей люк, він має таку металеву основу, на яку клеїться плитка, ми зробили форму, по якій вклеїлась плитка, згідно кратності плитки. Таким чином в нас верхня частина рівно по 2 квадрати, а нижня частина дорівнює розміру цієї цеглинки. Він відкривається простим натисканням і по контуру лишається буквально 1 мм зазору. Одне побажання від власника – це було розміщення в квартирі додаткових елементів опалення, які працюють від електрики. Тобто в нас тут розміщений газовий котел, який гріє воду. Але от власник не дуже хотів прив'язуватись до газу, і він хотів також, щоб можна було квартиру обігріти за рахунок електрики. І тому у нас з'явилася там електрична рушникосушка, в нас з'явився електричний бойлер. Вони всі білого кольору, майже зливаються зі стіною, в такій невеличкій ніші розміщені і такі вони непомітні. Зверху розмістилася сушка для одягу.
Дзеркало ми зробили теж на індивідуальне замовлення. Та, як ви бачите, багато де проявляються такі гнуті лінії в цих поличках, в коричневій тумбі. Також ми додали таку лінію на дзеркалі. Тут в ванні під плиткою розміщений також електричний підігрів підлоги. Поруч є оцей терморегулятор. Поїхали, екшн. По кухні. В кухні використана та плитка, цеглинка, така ж, як і в санвузлі. Тільки тут вона одного відтінку. І оцей малюнок викладки такою ялинкою, він повторюється такий самий, як і на підлозі. Дуже складно було майстрам на оцих виступаючих кутах, так як, бачите, йде плитка під 45 градусів, і точності малюнок переходить на бокову плитку. І зарізати зовнішній кут плитки, яка переходить, яка повернута вже під іншим кутом, є досить складно. Але тут всі малюнки співпадають і ніби цеглинки переходять на бік. По стільниці. Стільниця – це є кварцит з такими розводами коричневого кольору. Ми вибрали його, так як він дуже практичний, міцний матеріал і добре зрощуються різні стики і з'єднання плит. Як ви бачите, тут немає ніяких плінтусів попри стіни. Тут зарізка і укладка плитки зроблена настільки рівно, що стільниця просто заходить під низ плитки і відповідно просто просиліконюється оце нижнє з'єднання і вже тоді ніяких плінтусів не потрібно. В кухні ми використали такі сенсорні датчики, які вмикають підсвітку робочої поверхні. Ззовні також фасади, вони мають такі невеликі обрамлення, таку тафельку. Зверху ми розмістили такі скляні вітрини, щоб частково зробити ту кухню легшою, і паралельно ми облегшили верх за рахунок відкритих полиць, на які ми розмістили мікрохвильовку, розмістили декор і місце для бокалів. Мийка і змішувач у нас фірми Франке, чорного кольору, такого ж саме, як і варильна поверхня. Варильна поверхня з дві камфорки має газові, дві камфорки індукційна. Поруч біля умивальника маємо будовану пральну машину. Пральна машина тут. Фірми Whirlpool. Оздоблення вікна ми зробили за допомогою римської штори, так як вона, на наш погляд, найбільше пасувала для даного приміщення. Оскільки в нас є якісь елементи вертикальні тих планок, і коли ми складаємо цю римську штору, вона теж йде ніби такими горизонтальними смужками. Стільці ми спочатку орієнтувалися на фірму IKEA, але вийшло так, що коли прийшло діло до замовлення стільців, партія, яку випустила IKEA з таких розкладних чорних стільців, вона була бракованою, і постачальники мали деякі певні проблеми з ними. Тому ми замінили їх на аналогічний стілець, але це вже не IKEA. Стіл розкладний довжиною 1,20 м. Також розкладний оцей такий відпочинковий диванчик на кухні. Стіну з декорами ми відтворили згідно дизайн-проекту. Це є за ескізами американського дизайнера. І коли ми звернулись до нього за оцими всіма принтами, він сказав, точніше вона сказала, що ці всі зображення лишилися на старому комп'ютері, вони назавжди втрачені, і ми відповідно заморочилися з дизайнерами і намалювали оці всі принти в хорошому
розширені, в хорошій якості, щоб вони виглядали добре при друці. Також тут використані елементи з дерева, ці різні написи, і використані рами картин, а також натяжка на банер. Як ви вже помітили, по квартирі є звичайні радіатори водяні, а також є електричні батареї. Ці батареї були в господаря куплені ще до початку нашої співпраці. Вони також в його квартирі, точніше, вони в його будинку аналогічні, також розміщені. Такого типу батареї йому дуже подобається, бо вони швидко обігрівають приміщення. І ми всі такі батареї, які всі такі електричні радіатори, які розміщені по квартирі, вивели на один регулятор температури, і за допомогою нього, він розміщений в коридорі, можна зразу або включити, або виключити всі оці батареї по квартирі. Так, що ще можна сказати? Вроді все. Я хотів би подякувати власнику даної квартири за те, що він люб'язно надав їй для фото та відеозйомки, подякувати за співпрацю, також всім людям, які долучилися до створення цього прекрасного інтер'єру. Дякую вам. Я думаю, що даний огляд був вам цікавий. Ми будемо раді прочитати ваші коментарі, залишайте їх під цим відео. І до нових зустрічей!